Кохання? Це коли ти, це коли люди не можуть жити один без одного. Коли ти її бачиш, і ти її хочеш бачити завжди. А коли ти її не бачиш, то її життя не миле. Це бачити своє щастя в щасті другого чоловіка. Це коли люди друг друга люблять. Це хімія, яка виникає між двома людьми, яка базується на довірі, на чесності і на повазі одне до одного. Ну, во-первых, это чувство дано от Бога, это я знаю точно, оно дается раз в жизни, и его надо беречь. Это когда два человека, в первую очередь мужского пола, готовы на все ради своей возлюбленной. Чи любой подвиг можно совершить? Взаємоповага повинна, щоб була між людьми. Це коли дві людини дуже хорошо відносяться друг до друга, друг до друга і допомагають чомусь. Це щось те, що як людина любить друг друга. Це коли два чоловіка друг от друга пам'ятають навіть тоді, коли, казалось би, і не треба пам'ятати. Це взаємні почуття двох людей. Це коли ти можеш собою пожертвувати ради кого-то. Це чай у постіль, це ніжні слова, це завжди, коли тримаються за руки і просто завжди поряд. Кохання – це така штука, яка тріпає нерви, але без неї важко жити в цьому світі, тобто без нього, без кохання. Коротше, це крута така штука, яка б'є і там і вбиває просто на повал. Це цікаво, це круто. Кохайтеся, бо ви того варті.